Одна з найбільш технологічно розвинених країн світу – Японія, розташована на східному узбережжі Азії. Японський архіпелаг складається з 4 великих островів – Хоккайдо, Хонсю, Сікоку та Кюсю, а також понад 3000 дрібних островів. Держава є членом Великої Вісімки. Японія – унітарна конституційна монархія. Главою держави є імператор, але виконавча влада в країні зосереджена у руках прем'єр-міністра. Законодавча ж влада країни належить двопалатному парламенту Японії. Структура, права і обов'язки парламенту визначаються чинною Конституцією країни та Законом про парламент. Складається він з Палати представників і Палати радників. Засідання проходять у Токійському будинку парламенту. Заснований парламент 3 травня 1947 року у зв'язку з набуттям чинності нової Конституції Японії. Він замінив собою попередній найстаріший законодавчий орган Азії – імперський парламент Японії, заснований 1889 року. Двопалатна система була запозичена японцями у європейських конституційних монархій 19 століття і була втілена ще у імперському парламенті. Він складався з нижньої палати представників та верхньої палати перів. Після поразки Японії у Другій світовій війні американська окупаційна влада планувала впровадити у державі однопалатну систему. Проте японський уряд наполіг на збереженні традиційної моделі. Парламент Японії – головна політична установа держави, яка безпосередньо виступає від імені усієї японської нації. Лише парламент має монопольне право на прийняття японських законів, а інші органи державної влади не можуть перебирати на себе його повноваження. Хоча обидві палати парламенту та Верховний суд Японії самостійно встановлюють правила поведінки у своїх установах. Палати японського парламенту відрізняються чисельністю депутатів і терміном їхніх повноважень, різницею у віковому цензі для кандидатів у депутати, а також системою виборчих округів. Однак головною відмінністю палат є різниця у повноваженнях. Нижня палата представників безпосередньо виступає від імені японської нації та має ширші права, ніж верхня палата радників. Зокрема, вона перша обговорює питання державного бюджету, затверджує його, приймає закони, ратифікує міжнародні угоди, призначає прем'єр-міністра і може висловлювати недовіру уряду. Завданнями ж палати радників є перевірка і допрацювання рішення нижньої палати, виходячи із загальнонаціональних інтересів. Кількість депутатів палати представників становить 460 осіб. Термін їх повноважень – 4 роки. З 1947 до 1994 року депутати обиралися за мажоритарною системою, далі було запроваджено змішану, згідно якої 300 депутатів так і обираються за мажоритарною системою, а 180 – вже за партійними списками відповідно до пропорційної виборчої системи. Кількість депутатів Палати радників становить 252 особи. Термін їхніх повноважень – 6 років. З 1982 року 96 депутатів обираються до парламенту за партійними списками відповідно до пропорційної системи, а 146 парламентарів – за виборчими округами мажоритарної системи. Число мажоритарних виборчих округів та їхнє розташування залежить від кількості та густоти населення. Вони визначаються на основі даних загальнонаціональних переписів. Через демографічні зміни реформування округів проводиться 5 років. І кількість обраних депутатів в округах різниця, що дає підстави говорити про нерівномірне представництво усіх регіонів у парламенті. Обидві палати мають чергові, тимчасові і особливі засідання. Рішення приймаються більшістю голосів депутатів. Кожна із палат парламенту має власних керівників – голову, заступника голови, тимчасового голову, голів постійних комітетів і генерального секретаря. Голова і його заступник обираються з числа депутатів палат. Термін їхніх повноважень відповідає депутатському терміну тієї чи іншої палати. Голова підтримує порядок та керує засіданнями, наглядає за адміністративною роботою і представляє палату всередині країни і за кордоном. У випадку хвороби, смерті або відсутності голови його обов'язки виконує заступник. Якщо ж обидва керівники відсутні, обирається тимчасовий голова палати, який і виконує усі функції. Генеральні секретарі палат обираються з числа чиновників, які не є депутатами парламенту. Вони завідують адміністративною роботою під наглядом голів палат і підписують офіційні документи. Голови комітетів керують роботою постійних та особливих комітетів. У кожній із палат діє по 17 постійних комітетів. Кожен депутат має бути членом хоча б одного із них. Кількість особливих комітетів не визначена, вони створюються тимчасово за необхідністю для розгляду питань, якими не займаються постійні комітети. Місця у комітетах розподіляються рівномірно і пропорційно між членами усіх парламентських партій і угрупувань. Комітети є місцем обговорення законопроєктів, які потім виносяться на розгляд пленарного засідання палат. Така система дозволяє безсторонньо проаналізувати
проаналізувати, покращити документи. Комітети відіграють важливу роль у прийнятті парламентських рішень, через що інколи називаються малими законодавчими органами. При парламенті діють комітет для розгляду справ суддів і суд для процедури імпічменту суддів. Вони розглядають справи служителів Феміди, яких через порушення законодавства запропоновано усунути з посади. Парламенту Японії також належить Національна парламентська бібліотека, яка є допоміжним органом, незалежним від жодної з палат.